Після гучного конфлікту між правим сектором і бійцями самооборони у центрі столиці розгорівся ще один скандал. Серед міліціонерів, що приїхали до штабу правого сектора в готелі «Дніпро», люди помітили Сергія Асавелюка, того самого, який під час протестів на Майдані Незалежності був начальником відділу координації спецназу внутрішніх військ МВС України. Нагадаємо, народний депутат Геннадій Москаль назвав Сергія Асавелюка в числі винних у розстрілі людей на Майдані. Хоча Асавелюк тоді всі звинувачення заперечував. Коли біля готелю «Дніпро» люди побачили і впізнали Асавелюка, його відразу оточив натовп, а журналісти накинулися із запитаннями. Яку провокацію ви приготовили для українців? Какую провокацию вы здесь приготовили для людей? Пожалуйста, ответьте на вопрос. А Савелюк на запитання не відповів. Сказав тільки, що приїхав, аби слідкувати за порядком. За словами свідків зі збудженого натовпу, а Савелюка буквально висмикнув неофіційний радник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, сотник Анатолій Ведмідь. Зі своїми бійцями він вивів Асавелюка з оточення, посадив в автомобіль і вивіз геть. Вже після інциденту заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий прокоментував ситуацію із закидами звинувачень у бік Савелюка. Яровий повідомив, що Генеральна прокуратура провела розслідування дій міліції під час розстрілу людей на Майдані. Сергій Асавелюк пройшов перевірку і обвинувачень проти нього прокуратура не висунула. Проте Міністерство внутрішніх справ України теж проводить внутрішню перевірку стосовно подій на Майдані. Після неї буде вирішено, чи працюватиме Асавелюк в міліції і надалі.